Всім привіт! Мене звати Анастасія Аврамчук, я із Києва, художниця. В Києві займаюся малюванням ботанічної ілюстрації, також ілюстрації до статей про емоційне піклування, а також я зараз під час війни займаюся волонтерством. Мою роботу входить те, що я збираю групи підтримки для жінок з деокупованих територій Київщини. Ми спілкуємось разом, проводимо час і розглядаємо цікаві, корисні матеріали про те, як допомогти собі і своїй родині подолати той стрес, який ми всі переживаємо через війну. Сюди, в Красногруду, я приїхала на резиденцію, щоб працювати над проєктом. Це дуже чудовий проєкт для мене, як на мене. Це реально велика честь для мене працювати разом з Остапом Сливинським. І, бо мене дуже надихає те, що він робить. Дуже надихнув цей проєкт. Цей проєкт називається «Словник війни». Остап зібрав багато-багато історій від різних людей, свідків цієї жахливої війни, і розклав їх такий певний словник, тому що ці слова, звичні для нас слова, які ми всі знали колись давно і сприймали по-іншому, зараз набули для нас нового значення. До прикладу, якщо взяти таке слово «весілля», раніше для нас усіх воно мало таке значення, ми всі розуміли, що це щось про шлюб, щось про майбутнє, щось таке веселе, щось надихаюче. Але, наприклад, до прикладу, в цій книжці, в цьому словнику це слово набуло нового значення. Людям оцей момент евакуації – там, де всі машини одна за одною їдуть, всі прямують один з одним разом, всі обвішані тими білими стрічками, аби ніхто не подумав, що то військові. І це все нагадувало весільний кортеж. До прикладу, у нас з'явилися нові табу, ми вже не можемо використовувати ті слова в сленгу, які ми використовували раніше. Наприклад, пушка, бомба, вогонь, або я в танку, типу нічого не розумію. Але насправді зараз, коли ми кажемо ці слова, нам стає моторошно від них, бо ну, вони набули для нас нового значення, і вони стали для нас словами табу. Ми вже не можемо просто зухвало їх використовувати, сміятися, приколюватися над цим. Це вже стає недоречним. Так, зараз готуюся до виставки, яка відбудеться в Сейнах. Також вона потім продовжуватиметься тут, в Красногруді. І ця виставка присвячена ілюстраціям до словника війни Остапа Сливинського. І там, власне, будуть на виставці представлені оригінали цих робіт, самі витинанки. Там. Тому запрошую. Та всі, хто хоче подивитися на них на власні очі, побачити оригінали. І хочу надихнути всіх вас, що важкі часи нас не вбивають, ми стаємо сильнішими. Підтримка одне одного, вона дуже надихає нас. І я вірю, що ми переможемо в цій війні, вірю, що наша творчість, наша праця, вона робить дуже багато. І навіть якщо ми не тримаємо зараз зброю в руках, то кожен може боротися тією зброєю, якою вміє. Це може бути наша творчість, наші слова. Якщо ви письменник, ви можете писати. Якщо ви художник, ви можете малювати. Якщо ви волонтер, якщо ви мама, ви можете виховувати гідно своїх дітей, наступне покоління, яке буде змінювати цей світ на краще.